Українські художниці. Бачити і чути. Серія публічних подкастів. Вітаю! Цей випуск має назву «Практики присутності, перформанс і освіта». Мене звати Олександра Кущенко. Я дослідниця мистецтва і ведуча подкасту «Українські художниці. Бачити і чути». Це серія розмов із мисткинями, кураторками, арт-менеджерками та дослідницями. В цьому епізоді говоритимемо про сучасне мистецтво в академічному середовищі з кураторкою та керівницею кафедри актуальних мистецьких практик Дариною Скринник-Миською. Почнемо з історії заснування кафедри і прогалин в мистецькій освіті, з якими стикнулась художниця Ярина Шумська на своєму шляху від живопису до перформансу. Я називаюся Ярина Шумська. Я художниця, міждисциплінарна художниця. Я працюю з перформансом, з живописом, теж є кураторкою певних проєктів, лекторкою, викладачкою. Мистецька практика Ярини Шумської розвивається навколо поетичних образів невловимого, прихованого. У своїх перформансах Ярина фокусується на постаті людини. Що мене безпосередньо поєднує з іншою людиною, як художницю, як жінку, як власницю своїх історій також. Аби зрозуміти, як цей досвід формувався, Ярина повертається до своїх перших зустрічей із мистецтвом в дитинстві. Мені було чи 4, чи 5 років, і мій тато тоді він готував виставку, живописну виставку, і він весь час був в майстерні. Ну і відповідно на всі мої запитання, а де тато, коли він прийде, то мама завжди казала, він працює. Я кажу, то треба йому йти допомогти. І так ми колись прийшли, помогли. Для мене тоді це спрацювало як така єдність. Коли відбулося відкриття, то я оббігла всю цю виставку, прийшла до них, надзвичайно розчарована і сказала, як так, я ж тобі так допомагала, а ви нічого не повішали, чому тут нічого немає? Це зараз згадую з таким сміхом. Ці перші враження згодом привели Ярину до академічної мистецької освіти. Але саме там вона зіткнулась із новими обмеженнями та водночас і новими можливостями за межами академії. І потім я поступила в академію на монументальний живопис. Тоді це був 2006 рік, це було якось так кафедра, на якій я себе бачила. Мені теж дуже було цікаво на той момент, що це масштаб, що це простір, що це теж можливість подальшому із сценографією працювати. Тобто якісь такі просторові речі. І на першому курсі я зрозуміла, що скульптури там немає і не буде. Це єдине, на скульптурі немає живопису, а на живописі немає скульптури, немає роботи з об'ємом. І я ніяк не могла зрозуміти, як. І потім 3-й курс, вересень, початок цього 3-го курсу. І знову ж таки тато, який каже мені, Ірина, там щось буде відбуватися на фабриці повидла. Я думаю, тобі це може бути цікаво. Якщо маєш бажання, то сходи. І так я потрапила на дні мистецтва перформансу у Львові у 2009 році. І там відбувся фестиваль, відбулися тоді найперші майстер-класи перформансу у Львові. І я тоді 4 дні не спала, не їла. Це було якийсь такий стан, як закохатися. Оце щось таке і сталося зі мною, з тим перформансом. Повернення в академію після фестивалю виявило розрив між навчальним процесом і живою художньою практикою, яку Ярина відкрила для себе. Через оці майстер-класи, вони відбувалися спершу раз в рік, і я так з таким захопленням і натхненням входила в вересень як студентка, і мені казали, Ярина, це все добре, але тут ми працюємо, тут ми малюємо і ми працюємо. І мені так, думаю, як так? Чому? Це ж також мистецтво, воно теж живе, воно
воно вже давно існує в світі. І нас запросили на фестиваль Люблін в Польщу, фестиваль для молодих художників. І це стало таким якимось узаконенням тої діяльності, що воно має право на життя в цьому тілі, в цій історії з цим автором. Я вирішила, що я хочу поступити в аспірантуру якраз для того, щоб дослідити, чи існував цей перформанс тут. Можливо, він був, бо виглядало, що ні. Здавалося, що нічого не відбувалося, десь якісь поодинокі історії, але це все дуже відірване одне від одного. Це усвідомлення стало поштовхом до глибшого дослідження витоків перформансу в Україні. Це потім я отримала стипендію на Гауде Полонія, і я на півроку поїхала у Познань, і це була можливість попрацювати в майстерні Януша Болдиги в університеті, мистецькому університеті в Познані. І там є кафедра перформансу, чи радше як майстерня перформансу, де викладав Януш Болдига і Марта Босовська. Це також було знайомство з Володією Топієм, бо ми там були удвох разом. Напевно, від тої такої ізольованості від усіх решти українців, які були в той рік на Гауде в інших містах, то Володя знав польську. Я, як той пес, спочатку всі жарти, так десь якась компанія, всі жарти пролітають, я хочу щось сказати, і я розумію, що вже все, поки я це речення склепаю докупи, воно вже час пішов. І я тоді 2 місяці вголос читала польські книжки про штука авангарду. І так я вивчила польську, але це мені тоді дало імпульс і розуміння, а як це творилося там. Раптом зійшлося подія, описана в книзі про Артура Тайбера з Кракова, історія Юрія Соколова, який розповідав, як він туди поїхав, і він вперше побачив перформанс. Там був Алістер Макленнон, шотландець з Північної Ірландії, який вже був на той час взагалі професором перформансу. І воно так все закрутилось, і прийшло розуміння того, що та не було нічого відірвано, все існувало тут також. Майже одночасно із захистом дисертації розпочався тривалий процес створення нової кафедри. З'явилась можливість застосувати свої теоретичні та практичні знання про перформанс у сучасній мистецькій освіті. Ми з Михайлом Барабашем брали участь у фестивалі ЗАЗ, куди ми поїхали завдяки підтримці Дзиги тодішньої, і ми були делеговані як митці з України туди. І повертаючись назад в літаку, оце довга дорога, 3 години, ми з Михайлом сидимо поряд, і Михайло, який мені каже: Яринка, це так любить так сказати. Ірина, слухай, така історія. Ти ж там скоро то напишеш, перформанс, це ж, то ж стільки, щось мене порозпитував, що скільки всього є, це щось відомо. Я склав план. Це, то вже давно би мало бути, але я вже все підготував. Нам просто треба піти до ректора, з ним поговорити і відкривати кафедру сучасного мистецтва. Ти будеш брати в цьому участь? Ти би хотіла? І це було якимось таким фантастичним просто сплеском. І дуже неочікувано, але я кажу, звичайно, що я би хотіла. Так, я би дуже хотіла. І приїхавши до Львова, тоді Михайло, він мав поговорити ще з кількома людьми, але він сказав: я маю всі папери, я все підготував, я все поясню. Я йду до ректора. І ми так чекаємо, що ж там, як це має бути. Приходить Михайло, каже: нічого не вийде. З того нічого не буде. Нам то все завернули, сказали, що ми божевільні, що яке сучасне мистецтво. Це неможливо в цю стару структуру помістити щось нове. Але через кілька місяців дзвонить Михайло і каже: Ірина, все поновлюється. Там якесь світло в кінці тунеля. І тоді ми зустрілися теж з Олексієм Хорошкою, з Дариною Скринник-Мойською. І в такому форматі, з ідеєю того, що Дарина очолить цю кафедру, що з питанням, чи ми свідомі того, що це,
в якійсь мірі такий непройдений шлях, якісь ліси, болота, якими нам доведеться пробиратися самим навпомацьки в темноті, без нічого насправді. Але з тим, що принаймні була плеяда старших викладачів, котрі готові нас були підтримати і підтримали. Окрім спільного творення кафедри актуальних мистецьких практик, Ярина та Дарина співпрацюють як художниця та кураторка. Цьогоріч Дарина курувала персональну виставку Ярини «Затамувавши подих» у Львівському муніципальному мистецькому центрі. У співпраці з Дариною, як кураторкою, для мене найціннішою є довіра. Довіра з мого боку до неї, як до людини, як до професіоналки, як до колеги, бо ми багато різних моментів пережили разом. І цей проект, він був про проект «Затамувавши подих». Останній він був якраз про опору, про підтримку, і воно теж якось навіть на цьому рівні ще такого зародження, в співпраці мене як художниці, Дарини як кураторки в цьому проєкті, воно вже тут проявилося ця десь формула підтримки і довіри. Вона мені поставила дуже влучні запитання, які мене якраз скерували десь знайти відповідь для себе взагалі, а чому це все відбувається, чому це сталося. Бо я вже не раз згадувала про те, що я почала малювати саме ці роботи з якоїсь внутрішньої потреби. На той момент це не було, що це в муніципальному центрі має відбутися виставка. Ні, це була більше потреба. Мені зараз треба пройти цей етап. А потім з'явилася відповідь, чому це було в такий спосіб. Я теж дуже чітко пам'ятаю цей момент, коли Дарина мені надіслала текст про виставку. І просто навіть коментар, який вона долучила, це було теж дуже таке життєве, чуттєве. І це не лише кураторка художниці відповіла, а це було така дуже дружнє, надійне плече, за що я вдячна. І я з величезним теплом і радістю згадую і десь проживаю надалі цей процес творення і буття в цій спільній праці. Українські художниці. Бачити і чути. Серія публічних подкастів. Маю таку величезну приємність продовжити цю розмову про творення чогось спільного і в рамках академії, і навчання, і в творчих практиках кураторських з кураторкою, дослідницею, керівницею кафедри актуальних мистецьких практик Дариною Скринник-Мисько. Власне, хотілося б почати з розмови з історії кафедри. Ми колеги, я викладаю на кафедрі актуальних мистецьких практик. І бачу тут також, щонайменше одна студентка прийшла нас підтримати. Власне, от Софія, пам'ятаю, була така кумедна історія, що її тато називав нашу кафедру кафедрою окультних практик. І ми навіть хотіли собі зробити такі футболки на кафедрі. Ось. І зараз, можна сказати, кафедра існує вже 8 років, якщо я не помиляюсь. На 10-річчя можна буде вже зробити такі футболки. І, власне, що таке актуальні практики, звідки взялася ця назва, і як от утворювалася кафедра, як вона існує, розвивається впродовж цих 8 років? Доброго вечора всім і дуже дякую за це запрошення. Я така розчулена трохи від того відео, я ж теж його вперше дивилася. Ярина так трошки описала, як це було. Я, напевно, теж помину деталі. Почнемо від назви. Назву запропонував Альфред Максименко. І це, мені здається, важливий момент, що коли нас запросили, власне, в цей процес, то ця назва вже існувала. І мені здається, це теж важливо, що, власне, якби не було політичної волі адміністрації, то та кафедра не могла би з'явитися. І, власне, потрібні були там певні рішення і певні процедури для того, щоб започаткувати освітню програму.
Ось, і коли там мене запросили долучитися, то власне було проголосовано вченою радою про заснування освітньої програми актуальні мистецькі практики. Тобто назва вже існувала. І це був 17-й рік, листопад якраз. І далі, власне, у цій команді, яка згуртувалася, нас 4, і ще Василь Утрихівський, було, так би мовити, доручено, ну от хотіли, розпрацьовуйте, придумуйте. І далі ми рік працювали над наповненням, ось, і це були такі, якби, мрії, які треба було запакувати в якусь структуру навчального плану. І відносно назви, що ще важливо, якось ми до того поставилися з таким гумором і оптимізмом, і воно якось дуже надихало. Ми на такому драйві працювали той рік. І, певно, були певні там питання, наскільки ця назва якби релевантна, але ну і від собі там 20 років тривають ці дискусії про державну мистецьку освіту. Ось. А тут, якби кажуть, беріть і робіть. І в тебе немає нічого, окрім мрій, хорошої команди і, можливо, буде одна аудиторія, але це не точно, і один проектор. І є така назва, ну давайте спробуємо, подивимося, що з цього вийде. І, власне, все одно треба було якось це означити, так, що ми, хто ми, про що ми. І тут я додам, напевно, що коли звучить оця теза, що кафедра сучасного мистецтва, я, чесно кажучи, почуваюся трошки незручно, тому що я думаю, що все мистецтво, яке твориться зараз, це сучасне мистецтво, так? Але ми говоримо радше про якийсь специфічний режим творення. І треба було знайти слово, яким би можна було цей режим окреслити. І, власне, ми собі так це пояснювали, що є це, власне, цей термін англомовний, contemporary art, який ввела Розалін Краус, є modern art, а є contemporary. І, власне, відповідник до цього терміна, умовний, звичайно, це якесь оце актуальне мистецтво. І теж я знала зі спілкування з колегами, що цей термін в 90-х запропонувала Марта Кузьма. І власне, взявши це за якусь точку опори, так, ми прийняли для себе цю назву, і йшлося нам тоді про таке, що ми хочемо зробити модель, в якій основою виробництва мистецтва, так, є думка, є ідея. Мені дуже подобається, як Лія Дослєва це означає, що значить, що ти займаєшся цим сучасним, так? Досліджувати світ засобами мистецтва. Тобто не спочатку я вивчаю ремесло, якийсь один медіум, так? Але в мене є питання до світу, я його досліджую, і те, як виглядає, те, що я роблю, і які засоби я використовую, воно з цієї думки виростає, з мого питання до світу. І, власне, це важливо. От цей режим виробництва мистецтва. І тоді якби знімається оце питання про сучасне, несучасне. Ось, очевидно, що мені доводилось багато пояснювати, чому так, що актуальне, якби. Всі роблять сучасне мистецтво, але ми це робимо в такому режимі. І тут ще, власне, доречно, мабуть, згадати, десь в році, так, 2021-му вийшла стаття Лади Наконечної, художниці і теоретикині, і засновниці Методфонду. Це теж освітня ініціатива, яка, власне, теж мала на меті навчати такому режиму роботи. Так? І це була дуже критична стаття. Власне, стаття називалася «Проти кафедри сучасного мистецтва». І там вона і нас згадала. Ми знайомі з Ладою були, вона, власне, приїжджала, коли кафедра тільки формувалася. Ось, і мене трошки тоді в цій статті зачепило, що, власне, так я теж проти кафедри сучасного мистецтва. Я за реформу освіти, і те, що ми робимо, це намагання запропонувати отакий режим створення мистецтва, такий спосіб, якби, такий підхід. І, очевидно, що освіта потребує системних змін. Її головний аргумент був, що якщо створюється кафедра, то значить освіту реформувати не потрібно. Та ні, потрібно. Ось, але оцей інший спосіб творення оптимально було, якби, запропонувати з чистого листа. Треба було скласти заново. Тобто
треба було запропонувати докладно іншу програму. Ще один важливий момент от в цьому дослідженні через мистецтво от молоді люди, так, вони дивляться на світ. Ми всі дивимося на світ, виходячи з тої матриці, яку ми засвоюємо там через освіту, через своє середовище. Ось. І це певний шаблон, і певний стереотип. І коли тобі мало років, в тебе мало досвіду. Звідки ти візьмеш якісь ці складні питання? Вони виростають з якогось досвіду, якогось іншого знання. Ти маєш в тому світі побачити щось таке, що поза матрицею. І тому дуже важливий компонент для нас був, ти мусиш думати, ти мусиш читати для цього, ти мусиш обговорювати. В тебе ця думка якось має вирости. І коли, власне, ми цю програму складали, то дуже важливо було і принципово було закласти в програму це читання і обговорення. І це теж не є якийсь там, не є якась інновація, бо це, зрештою, те, як це навчання мистецтва виглядає там в європейських країнах, де ця модель існує там з 70-х. От. І тому, я думаю, там Ярина згадує, власне, в цьому відео, що би це було, а цього немає, говорячи про перформанс. Я тут додам, що, власне, йдеться не про те, що немає якихось медіумів чи видів мистецтва, чи то перформансу, чи то відео, а йшлося про інший режим творення мистецтва, з якого виростає робота в тому чи іншому медіа, в тому чи іншому виді мистецтва. А вже от цей набір, як каже наш пан ректор, меню, так, що ми можемо запропонувати нашому студенту, нашим студенткам, це виходило з того, що в нас є, які в нас фахівці є. Ось Ярина займається перформансом, Михайло, який займається і відео, і перформансом, Олексій, який займається відео і сценографією. І це ми запакували в програму. Як би ти проаналізувала, які прогалини в освіті кафедра актуальних мистецьких практик змогла закрити на сьогоднішній день, а які ще хотілося би? Тобто от не вистачає ресурсу, а хотілося б ще зреалізувати, які є амбіції? Угу. Я думаю, що буде дуже сміливо сказати, що ми прямо вже в освіті щось там закрили. Я тут, мабуть, скромніше бачу нашу роль. Точно одна кафедра не може вирішити системне питання. Ми маємо багато академій, а кафедра одна. Я думаю, що, напевно, цей режим творення, він мав би з'являтися в інших інституціях. Ми маємо перформанс, ми маємо відеоарт, ми маємо об'єкти інсталяцію, маємо фотографію, якщо говорити конкретно по медіа і по цих видах, жанрах. Так? Але для мене найбільший здобуток справді це оця модель. І я тут додам, власне, більше, що я теж вважаю дуже важливим здобутком. Освіта, так, це структура, яка діє в рамках, вона підпорядкована міністерству, вона діє за певним алгоритмом, її діяльність унормована документами певними. І от з цими документами, власне, з ними є непорядок, тому що справді це законодавство, яке регулює те, як відбувається освітній процес, воно не передбачає місця для такого, для власне, здійснення цих, скажімо, актуальних мистецьких практик. Так? Пропрацювавши там X років, точніше скажу, в 22-му році, власне, ми акредитували нашу освітню програму. Тобто наша освітня програма отримала на рівні держави підтвердження релевантності цього диплому. І це був дуже великий здобуток. Нас побачили і ту методику, і ту систему, і той набір дисциплін, який ми запропонували, по суті, визнала держава. А потім через рік ми акредитували магістерську програму, і теж, власне, для нас дуже було важливо, щоб це було справді дослідження через мистецтво, щоб справді були дисципліни, які, власне, дають оцей світогляд, де художники, художниці справді роблять дослідження і справді рефлексують, пропонують інший погляд. І ми це зробили, і, власне, це з'явилося так, ця освітня програма з'явилася на рівні, стала видимою на рівні держави. А зараз, власне, відбувається теж дуже важливий процес, це перегляд стандартів в мистецькій освіті, не тільки в мистецькій. Стандарт – це такий рамковий документ, який визначає те, які компетентності, які вміння будуть закладені в різні освітні програми. Ось, як членкиня цієї комісії, яка напрацьовує цей новий документ, теж я маю можливість впливати на зміни в мистецькій освіті на державному рівні.
ці процеси дуже складно відбуваються. І теж я собі уявляла якийсь ідеальний варіант, але що ось ми зробимо спеціалізацію, і ця спеціалізація вона буде для мультимедійного мистецтва. Ось, але поки що воно виглядає трошки по-іншому. Але все одно це, ти спитала, які закриває прогалини. Ну, найбільша прогалина, що цього місця для мультимедійного мистецтва. Його не передбачено от в тій структурі, як в нас та освіта складена. От, а зараз це місце потрошечку якби з'являється, ми цей простір розширюємо. І я ще згадала, що я не договорила про Марту Кузьму. Я рік тому мала можливість вже з нею особисто зустрітися, коли вона приїжджала до Львова, коли були ці переговори про виставку, і я мала можливість її спитати про актуальне мистецтво. От, вона така дуже збентежена була, якось теж не дала вона чіткої відповіді. Вона сказала, що вона не дуже добре пам'ятає, як воно було, але вона подумає. А потім вже через рік, коли відбулася виставка, на Артслукері вийшла ця її стаття, де вона каже, що вона ввела це поняття і цей термін, так, і що потреба була відрізнити себе з ті практики, якими займалися от художники кола нової хвилі, від модернізму, від модерністського мистецтва. І, по суті, це те, як ми розуміли, власне, цей термін. Ось це я до першого питання ще не договорила. Так, ну тобто мені траплялося теж в статтях академічних згадка про актуальні мистецькі практики, термін впроваджений Мартою Кузьмою. На жаль, я просто зараз не можу пригадати в чиїх безпосередньо статтях, але це було В моїх. І в твоїх. А потім, скоріше за все, справді. А потім у Львові був тиждень актуального мистецтва, який теж шукав собі назву на позначення, так, відокремлення себе від модернізму, для якихось інших форм і якихось інших, не знаю, сенсів, з якими працює це мистецтво, яке представлене було в рамках тижня актуального мистецтва. І мені здавалося доволі органічним, що у Львові з'являється кафедра саме з такою назвою. Тобто тут є тяглість і в контексті українського сучасного мистецтва, і в контексті локального. Однак стикнулося з правдою того, що багато хто питає, що це таке актуальні мистецькі практики. Ти дивишся на світ з якоїсь критичної позиції, ти ставиш питання, і те, що ти пропонуєш, це спосіб, це також запрошення до діалогу, і це, власне, рефлексія на світ, рефлексія на ті теми, які тебе турбують. От, і, власне, твоя практика – це такий дослідницький шлях. Ти експериментуєш, запрошуєш глядача подумати спільно. І, власне, те, що ти робиш, це, власне, привід до розмови. Це може бути щось спектакулярне, візуально ефектне, а може і не бути. Це може бути щось, що якби продукує цей художній образ, а може і не бути. Ось, або це може бути взагалі мовчання і... Тут ставимо 3 крапки, так. Може бути який завгодно медіум, яка завгодно, власне, пропозиція. Ключове, наскільки, ключове це твоє питання, і наскільки твоя пропозиція втілення цього питання, так, є релевантною, наскільки якби твоє мовлення візуальне і твоє питання корелюють. Повертаючись до прогалин в освіті, теж трошки, мені здається, не договорили. З одного боку, мені подобається теж кафедра актуальних практик з того, що розповідала Ярина в вступі. Так? Класний приклад того, що там, де чогось немає, це є місцем для можливостей. Тобто завжди можна щось втілити, нестача чогось є насправді таким великим потенціалом для втілення. Як ти, на твою думку, із твого цього досвіду керування кафедрою, що би ще хотілося втілити? Що би хотілося втілити? Якщо нам щось хочеться втілювати, то ми беремо і втілюємо, але проблема в тому, що в тебе завжди дуже обмежені ресурси, і ти мусиш виходити з того, що в тебе є. Найбільше обмеження, напевно, коли заходять в нас ці внутрішньоакадемічні розмови про якість освіти, то, власне, моя відповідь, що якість освіти, вона передусім стосується ресурсів. Це люди і гроші. Ось, і Богу дякувати, люди в нас є. Ось, але є завжди оце питання з ресурсами, і найбільше, чого ми потребуємо, це техніка і простір.
Ось. І, власне, в державній мистецькій освіті така ситуація, що ми мусимо самі це собі забезпечувати, мусимо самі якось це шукати. Воно якось таке справді, що держава радше займає позицію того, хто створює обмеження і регламенти, так? А все, що з'являється і пов'язане з якістю і з новим, це, власне, твоя ініціатива колег, які просто беруть і роблять. І я думаю, що це кількісне збільшення техніки і просторів могло би повпливати на якість. Ми постійно переглядаємо цю освітню програму, постійно думаємо, що би ми хотіли додати, змінити. І очевидно, що було би класно розширити оце меню, розширити оцей спектр напрямків, з якими ми працюємо. Ми думаємо теж про різні можливості. Тут ці можливості можна закривати за рахунок людей, яких ми додатково запрошуємо, крім тих, які в нас на кафедрі вже є. Наприклад, ми маємо досвід, є чудесний український художник, перформер і режисер Петр Ерміновський. Ось, і ми запросили його як гостьового лектора для того, щоб він попрацював з нашими студентками. І він, власне, робив такі експериментальні вправи в просторі міста, які стосувалися і перформансу, і фіналом були такі аудіопрогулянки. Теж ми хотіли, власне, щоб наші студенти мали таке різностороннє розуміння того, чим є рисунок, чим є, якими засобами ти можеш оперувати. І ми запросили Аню Звягінцеву, де ж вона провела такі інтенсив майстер-клас з нашими студентами. І теж ті результати були потім втілені в семестрових роботах. Також є в нас плани залучати людей зовні, теж ці переговори ведуться. І хотілося б, щоб десь були експерименти з ленд-артом, хотілося б різних підходів до тих напрямів, в яких ми працюємо. І, власне, на кожен з цих напрямів є думки, є ідеї. Чого теж бракує, це, очевидно, власне, це саме література, оці самі тексти, з якими можна було працювати. Очевидно, що ми працюємо з англомовними текстами. Дуже бракує цих перекладів. Теж, якщо говорити про метод роботи, очевидно, що тут ми мусили напрацювати власний метод, і теж ми тут дивилися, як працюють колеги за кордоном, і фактично всі колеги на нашій кафедрі пройшли навчання, мають оцей досвід Гауди Полонія, ось і знайомі з тим, як організоване навчання в Польщі. Ось, і дещо позичали ми, власне, з цих практик, а дещо склали самі. І, власне, бракує цих методичних матеріалів, бракує якісних перекладів, бракує можливості за гідні кошти, за гідну оплату можливостей запрошувати лекторів. Але ми запрошуємо і так, і люди приходять і беруть участь, і працюють з нашими студентами просто тому, що кажуть, я хочу ділитися, так? Мені б хотілося, щоб було кураторство окремою гілкою. Ми маємо кураторство на магістратурі, і, власне, я дуже пишаюся тим, що Ліза Герман погодилася вести цей курс. Тут фактично кожен викладач, який задіяний в викладанні, тут це, власне, професіонал, і просто пишаюся можливістю залучити цих людей до співпраці. Але хотілося б, власне, добрих умов для цих людей. Ти просто береш на себе відповідальність якось, як ти можеш заповнювати цю прогалину, та й рухаєшся вперед. Ось, і це виглядало ось так. Розкажи, будь ласка, про свою кураторську практику, про цей досвід. Ти захистила дисертацію. Про що була дисертація? Я захистила її в далекому 2009 році, і вона стосувалася стилю модерн, і як філософські ідеї кінця 19-го, початку 20-го століття вплинули на мистецтво стилю модерн. Я, очевидно, дуже критично зараз дивлюся на те, що я тоді писала. Але там, власне, той нерв, який мене зачепив,
як ідентичність маніфестується в мистецтві. Я відклала те, з чим я працювала, потім я писала тексти про мистецтво. Так, це, власне, я писала публіцистичні тексти до 2022 року, а в 2022 році, з зрозумілих причин постало питання, якби все перескладати і переглянути. І, власне, після коли почалось повномасштабне вторгнення, то ти мусиш дати собі відповіді на питання, що я роблю і для чого це. І оця твоя відповідь, для чого я це роблю, вона якби мусить корелювати з тим, де ми зараз знаходимося. І я подумала, що якщо я тут, я в тилу, і я роблю те, що я і робила, то воно має працювати на якусь спільну справу. І ця спільна справа – комунікувати Україну за кордоном, комунікувати, хто ми і про що ми. І, власне, я стала шукати ту тему, яка мені найбільше резонує. І це і далі була ця ідентичність. Це природно, так, в ситуації загрози, якби ми думаємо про те, хто ми, що нас об'єднує, хто ми як спільнота. І це питання, ця проблема недокомунікованості України, те, що Україна, українська культура сприймається як сіра зона, що є тільки окремі персоналі, яких знають, а немає цього розуміння, хто ми. Вона його і серед нас немає. Так, навіть оця відсутня історія мистецтва ХХ століття – це дуже добрий приклад. І я до цього вернулася. І з кінця 22-го року я почала з цим працювати. Була моя, власне, є моя кураторська практика, і я не можу сказати, що з 22-го року це прямо власне, зв'язок між моїм дослідженням і тим, що я робила як кураторка, він такий, якби лінійний, він не безпосередній. Я дійду до цього. І, власне, ті проекти, які були до 22-го року, вони були різні і про різне. У 18-му році, коли я прийшла в кураторство, власне, ми зробили проект, який стосувався інституційної критики, і це був проєкт, який ми реалізували з Настею Євсєєвою в Івано-Франківську, і він стосувався цього розлому між в середовищі художньому. Є художники, які займаються актуальним мистецтвом, є художники, які орієнтовані на модерністські форми, це різні середовища, і між ними там була певна напруга. І проєкт був про це. Власне, в 22-му році постало оце питання, що я роблю як дослідниця, і я, власне, вернулася до цієї теми ідентичності і стала думати, яким чином це проявляється в сучасному мистецтві, яким чином мистецтво говорить про це зараз. І, власне, я намагалася уникнути цього есенціалістського підходу чи якоїсь такої національної метафізики, і шукала ті теми, де присутній цей нерв. І це кордони, це, очевидно, національні символи, зокрема, цей образ прапора. До теми кордонів звертаються художники, до образу прапора. І також це оця ідентичність місця, вкоріненості теми дому. Я для себе визначила якісь оці умовні 3 напрямки, з якими я почала працювати. І, власне, так з'явилася ідея подивитися на проєкти, які стосуються прапора, де виникає оцей прапор, про що вони комунікують. І з'явилася ідея, власне, подивитися на проєкти, які стосуються теми кордону. І тоді, в 23-му році, я почала розпрацьовувати цю тему і долучилася до проєкту «Деколоніальний глосарій». Це була ініціатива, спрямована на те, щоб запросити людей, різних культурних дієвців, не обов'язково теоретиків, теоретикинь, але також і практиків культури, подумати про те, як ми можемо застосувати оцю деколоніальну оптику, яка не зовсім, яка запозичена, так, до аналізу української культури і попробувати напрацювати якусь мову, попробувати використати цю оптику, щоб проаналізувати якісь явища культури. І я, власне, зробила до цього глосарію текст під гаслом «Borderlands. Пограниччя», де я спробувала застосувати цю оптику, цей підхід до погранич, який, дуже важливий для, власне, деколоніальній теорії, до аналізу такої серії проєктів, ранніх проєктів Петлюка і Хорошка. Це було дуже цікаво, тому що з Олексієм я працюю. З сумками?
Ключасті сумки? Так, Так, звісно. І цей проєкт тривав з 2009 до 2016 року, і він мав щось близько 10 ітерацій. І я почала працювати, власне, з цією темою пограниччя, власне, це зустріч з цим іншим, культурно іншим. І далі, власне, я потрапила на резиденцію в Лабіринт до Вальдемара Татарчука, і там я, власне, на основі цього матеріалу напрацювала ідею кураторського проєкту, який стосувався цього пограниччя і дому, і, власне, Люблін – це пограниччя, і це були дуже свіжі враження, бо, власне, в Любліні було дуже багато українців, і цей досвід перших днів війни, які ми всі пам'ятаємо, що творилося на кордонах. Власне, Люблін тут відіграв як погранична територія дуже важливу роль. Але виявилось так, що на реалізацію цього проєкту не було коштів, і він був як ідея, яку я представляла в галереї. Але, власне, були кошти на інший проєкт Вальдемара, про який він давно думав, «Voices from Ukraine». І він запросив мене, власне, долучитися до цього проєкту. І в рамках цього проєкту, який відбувався в 3 локаціях – в Зеленій Гурі, в Любліні і в Вроцлаві, те, що я напрацювала, думаючи про кордони, про цю ідентичність, про працюючи над концепцією для Любліна, я реалізувала в Зеленій Гурі. Воно було цілковито інше, але це вже було щось дуже випрацьоване. Мені дуже подобався склад учасників. Це там компактний маленький простір. Ось, і мені дуже сподобалося, як воно вийшло. І також є дуже цікаві теж перетини. З цього маленького тексту виріс дуже великий текст, який досі проходить, вже рік проходить пір-рев'ю в одному канадському виданні. А з дослідження прапорів виросла теж стаття, яка вийшла в виданні Академії в Чехії, Академії в Празі. І, власне, теж тут дуже багато цікавих таких перетинів, тому що в цій статті я аналізую проєкти, які стосуються прапорів, де цей прапор фігурує. І коли ми робили цю виставку у Любліні, це, власне, паралельні процеси були, Вальдемар розповів мені про проєкт про роботу Володка Кауфмана. Це було відео з прапором. І, власне, це відео ще не було показане. І ми думали про те, щоб показати його в Любліні. В тракті цієї підготовки я теж зробила інтерв'ю з Володком. І цей матеріал, який я напрацювала, він, власне, став частиною кураторського тексту до каталогу, і також він став частиною статті. І, власне, цю роботу ми теж показали в Любліні і показали в Зеленій Гурі. Тобто оці перетини, ось тут я роблю дослідження, а ось тут я роблю виставки. Вони складні, але от виходять такі якісь цікаві конфігурації, коли з одного виростає інше, коли твої студенти роблять роботи, а потім роботи цих студентів ти аналізуєш в тексті, а потім роботи цих студентів з'являються теж в цих проєктах. У мене ж є улюблений жанр – переказ виставок. І я тебе попрошу якусь роботу з виставки описати, згадати роботи жінок, українських художниць на виставці Voices of Ukraine, як вони виглядали, про що вони були. Я думаю, кого згадати? Кіндер-альбум. Власне, коли ми працювали над дослідженням, ми шукали цей пул художників, художниць, яких би ми хотіли бачити там. І, власне, з того, що ми назбирали, можна було скласти 3 виставки, але ми обмежилися, власне, були зрозумілі обмеження, так, і простір є, те, що ти можеш показати. Ось, і я дуже хотіла показати роботи Кіндер-альбум, які я побачила вперше у Павла Гудімова. Це такі кістки, які проростають квітами. Власне, це була така серія Limbs and Bones. І Кіндер-альбум розповідає про те, що от поштовхом було думання про минуле, про те, що, власне, от наше минуле – це такий якби археологічний ландшафт, це нашарування різних культур і різних історій. І, власне, одні культури відходять, одні культурні пласти відходять, але з'являються інші. І от в
власне, в цих роботах є оця дихотомія життя і смерті. Це, здається, дуже проста ідея, але з іншого боку, ну, вона якась базова, так? І це буквально дуже красива кераміка. Це отакі кістки з цими квітами. І, власне, вона справді вона просто красива. І це був дуже великий виклик. Як показати цю роботу так, щоб вона не виглядала декоративною, щоб, власне, оця концептуальна складова прозвучала. Бо теж мені дуже відгукується те, як Кіндер-Албум комунікує свою роботу із цими традиційними техніками. От вона бере традиційні техніки, але вони говорять, власне, про те, де ми зараз знаходимося. Так, це не просто красиві речі, це критичний погляд на світ. І Вальдемар запропонував показати ці роботи в підлозі. І, власне, буквально зробити отвори в підлозі і покласти ці кістки в підлогу і накрити склом, так як показують експонати в археологічних музеях. Ось, і ця ідея спрацювала просто прекрасно. Власне, Кіндер-Албум дуже відгукнулася на цю ідею. І, власне, вийшло так, що це був такий ідеальний меч. Воно спрацювало з тим, як ця ідея, як вона, власне, що вона хотіла прокомунікувати в цих роботах. І ми зробили 3 таких схованки в різних місцях 2 залів, підсвітили ці роботи, і справді складалося враження, наче ти ходиш по якихось археологічних розкопках. Якщо більш докладніше, так, було 12 кісток, і по 4 вони були згруповані. Ось це було дуже красиво, і разом з тим воно комунікувало той меседж, про який нам йшлося. Хочу нагадати, що можна скористатися моментом нашої практики присутності. Ви прийшли на цю розмову наживо і можете відрефлексувати, почути або запитати щось Дарину, поділитися взагалі своїми асоціаціями. Ярка зараз за кордоном, але ми з задоволенням послухали би ваші рефлексії про інтровідео, якщо ви хочете, готові поділитися. А для тих, хто буде цей подкаст слухати і дивитись онлайн, то залишається залишити коментарі, що теж буде приємно. Отже, в нас є Анна з мікрофоном, яка може допомогти вам взяти слово. Дарино, з досвіду 8 років, чи можете ви якось плюс-мінус підважити теми і медіа, які найбільше цікавлять студентів впродовж навчання? Ти маєш на увазі за 8 років, так? Ретроспективно. Так, Софія випускниця першого набору. Точно те, що відгукується всім, це персональний досвід. І, в принципі, коли ми працюємо зі студентами, то ми і радимо апелювати до власного досвіду, те, що кожен переживає. І тоді це буде якби чесно. І тут дуже багато сімейних історій. Сімейних історій і травматичних досвідів. Очевидно, що повномасштабне вторгнення внесло тут свої корективи, і коли воно сталося, то з'явилося дуже багато робіт, які реферують до теми дому, теми втрати, теми сімейної пам'яті. І мені здається, що це не тільки якась тенденція, яка на кафедрі присутня, вона відображає десь якусь картину в художньому полі. І це природно. І теж цікаво те, що вже на 4-му році вторгнення відходять від цих тем і з'являється ще щось інше. І це інше, передусім, стосується якихось особистих переживань, особистого досвіду. Очевидно, що я би виділила теми, які стосуються пам'яті, сім'ї. Є теми, які стосуються якихось більш абстрактних речей. Присутність, відсутність, мої переживання, ностальгія. Якщо говорити про медіум, тут я знову думаю, чи бути дипломатичною, чи ні. Те, що мене турбує, це намагання втекти в такий медіум, де мало ручної праці. І де можна спростити собі роботу якоюсь технологією. Це спрощення, воно оманливе насправді. Але, власне, я таке помічаю. Я хочу підрефлексувати
Хочу представитися, що я Христина, я випускниця нашої академії мистецтв, і загалом я закінчила зовсім іншу кафедру, не актуальних мистецьких практик, але моє життя, але вона мені дуже допомогла. Ось так. Я поступила в 2017 році, і от в 2022 році вже існувала кафедра актуальних мистецьких практик, і в нас в академії є така можливість, що ти можеш вибрати одну дисципліну з іншої кафедри, іншої спеціальності, щоб розширити коло думок. От, і весь час, коли у мене були такі пари, я майже всі вибирала з кафедри актуальних мистецьких практик. От, тому я відвідувала і ваші пари, пані Дарина. Це було якраз 22-го року, коли почався ковід, і ми, на жаль, почали працювати всі онлайн. Але ви нам викладали якраз статті читати. Ми багато читали з вами. І для мене, як людини, яка до того моменту, чесно, це до ваших пар, я навіть мистецтво в мене було суто образотворче. Тільки живопис і рисунок. А тут ви відкрили просто новий світ. І друга пара – це з пані Яриною, перформанс. Теж її відвідувала. Точніше, з вами це було, напевно, в 2020 році, а з пані Яриною якраз теж весна 22-го року, коли почалось повномасштабне. Але це було дуже цінний досвід. От, і нас таких трошки є студентів, які з інших кафедр дуже цікаво перейняти інформацію з вашої кафедри. І тому хочу просто відзначити, що це дуже класно, що у нас в академії існує ця кафедра, і це прекрасно. Дякую. Ой, дуже дякую. Я зашарілася і розчулилася. Дякую. Мене звати Оля Зікрата, я також дослідниця. Я живу за кордоном, і деякі речі в цій розмові мене зачепили, тому що я також стискалася з деякими такими викликами, а саме викликами академічної культурної дипломатії, яку ми, дослідники з України, проводимо. І Дарина згадувала резиденції, праці з спільнотами. І, певно, в мене таке запитання, з якими викликами, що, можливо, було викликом в цих працях, тому що для мене, я живу в Канаді, розмови про Україну і пояснення російсько-української війни є досить складними, тому що океан розділяє Україну з Північною Америкою. Ця дистанція, вона створює дійсно такі проблемні ситуації, коли люди взагалі не знають нічого про Україну. І ми намагаємося комунікувати, створювати спільноти, апелювати своїми знаннями. І отже, питання, які були виклики, як ви працювали з ними? І, можливо, ми можемо поділитися своїми досвідами і на цих досвідах, спільних досвідах також, знайти якісь такі вектори спілкування, комунікації і розуміння з західними спільнотами. Дякую. Дякую за питання. Річ у тім, що, власне, коли я була за кордоном, то фактично я була в такій бульбашці, яка розуміла і сприймала. Я знаю колег і слухаю досвіди колег, які, власне, потрапляли в ситуації, коли треба було доводити і треба було полемізувати. От, і я внутрішньо, чесно кажучи, готувалася до чогось такого під час цієї польської виставки. Тому що от навіть коли я працювала над виставкою в Любліні, в Зеленій Гурі, то були ситуації, які я спостерігала. Я не була учасницею цих ситуацій. Ось, наприклад, коли група підлітків обговорює, як спровокувати українця, от українці те, українці се, як спровокувати до бійки. 15-річні хлопці, які між собою спілкуються. Або наліпки по місту, там з якимись образливими написами «Бандера те, Бандера се». І, власне, я внутрішньо була готова до того, готувалася до того, що коли ми відкриємо ці виставки, то можуть бути якісь такі
проблемні ситуації, коли треба буде пояснювати, треба буде відстоювати. Ось, але фактично ми не мали таких власне конфронтацій. І по суті, мені доводилося спілкуватися з однодумцями, які розуміють. Були такі, якби, жести певні. Наприклад, власне, до проєкту Voices of Ukraine були надруковані банери, вони були розташовані в просторі міста. І от в Любліні біля галереї «Лабіринт» теж є великий банер з назвою проєкту. І коли цей банер з'явився, то, власне, слово «Ukraine» закреслили таким слідом від фарби. Ось і це був такий дуже промовистий жест для мене. І я подумала, що якби це добре, тому що це значить, що якби нас бачать і реагують. Але, власне, до якоїсь конфронтації не доходило. Відгуки і аудиторія, вони були дуже емпатійні. Якщо говорити про виклики, власне, думаючи про те, які ці виклики можуть бути, от я собі ставила за мету, що нам потрібно шукати, що нас об'єднує. От що нас об'єднує? Нас об'єднує людський досвід. Коли ти потрапляєш за кордон і говориш про Україну і показуєш мистецтво, яке про досвіди війни, то хочеш чи не хочеш, ти опиняєшся в ситуації, що ти ніби когось повчаєш. От ніби ми вам розкажемо, що у нас тут робиться. І ми дуже старалися з куратором, власне, уникнути цієї позиції дидактичної, зверхньої, не повчати, а, власне, запросити до розмови. І, я думаю, що це вдалося. А, власне, конфронтацій не виникало. Така була ситуація. Дякую за питання глибокі, насправді, які спонукають подумати нас і після цієї розмови. Дякую, Дарино, за розмову, за глибоку рефлексію. Запрошую вас долучитися до наступного епізоду, гостею якого буде Олена Зарецька, художниця і засновниця фонду Алли Горської Віктора Зарецького. Будемо з нею розмовляти тут, в цьому приміщенні культурного хабу. Залишайтеся з нами. Дякую вам за увагу. Українські художниці. Бачити і чути. Серія публічних подкастів.